Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чучко. Сьогодні у випуску: на Тернопільщині 47-річний чоловік захворів на дифтерію. Також далі повідомимо про таке. Узаконити лікування медичною марихуаною вимагали мітингарі у Києві. Як до цього ставляться тернопільські онкохворі, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Про безкоштовне навчання в Америці тернопільським школярам розповіли під час форуму необмежених можливостей в 14-й школі. Тернополянки перемогли у другому турі чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд вищої ліги. На Тернопільщині 47-річний чоловік захворів на дифтерію. Про це сьогодні повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. За її словами, хворий проживає на межі Тернопільської та Хмельницької областей. За допомогою звернувся до лікаря на Тернопільщині, з яким уклав декларацію. Марія Павєлєва каже, чоловік контактував із трьома особами. За його місцем проживання 21 жовтня провели дезінфекцію. Від дифтерії чоловік щепився у 2017 році. Втім, каже Марія Павєлєва, даних про попередні обов'язкові 8 щеплень за віком немає. За її словами, вакцинація у 2017 році сформувала достатній рівень антитоксичного імунітету. Це не дало розвинутися важким ускладненням. У Києві відбувся конопляний марш. Розпочався він о 12-й годині під стінами Кабінету міністрів. Пізніше перемістився до будівлі Верховної Ради. Зараз на відео ви бачите, як це було. За словами координаторки конопляного маршу «Свободи» Тетяни Кузьменко, мітингарі вимагали узаконити доступ до лікування медичним канабісом, також збільшити обсяги зберігання марихуани для особистого вживання і скасувати кримінальну відповідальність за це. На сьогодні в Тернопільській обласній лікарні «Хоспіс» у селі Плотичі Тернопільського району перебуває 33 пацієнти. Двоє із них потребують знеболення наркотичними препаратами, каже медичний директор цього закладу Борис Павлика. Більше про це дивіться у сюжеті Богдана Буденчука. Це обласна лікарня «Хоспіс» у селі Плотича Тернопільського району. У ньому 3 місяці перебуває на лікуванні 68-річна Ольга Синюк. У неї онкозахворювання 3-го ступеня. Їй дають морфін. Я що знаю, я п'ю мені легше, то я п'ю. П'ю, як ти його. Сплю. Сяду, сплю, встану, сплю. Оля Синюк працювала медичною сестрою в обласній лікарні. Жінка розповіла, як ставиться до легалізації медичного канабісу. Я не знаю, яка вона і що і як. Скільки вона що коштує, як, що, до чого. І чи вона мені поможе, треба випробувати, то не то, що ти його взяв і все, і п'єш. Це кімната, де зберігають наркотичні препарати. Медична сестра стаціонару Марія Драпак перед тим, як взяти препарат із сейфу, має записати у журнал обліку препаратів, наркотичних засобів та психотропних речовин, час отримання та яку дозу буде використано. У нас є строго по годинах. Ми маємо, наприклад, підходи там 10-та чи 2-га година. Ми підходимо до сейфа, відкриваємо QR-коду на сигналізації, він стоїть постійно. І тоді забираємо наркотичний препарат, дозу, скільки беремо, даємо пацієнтові, записуємо строго в зошит один, який лікар призначає наркотичний, і свій зошит, такий великий журнал, в який ми отримуємо і розписуємося за кожну таблеточку. Наркотичні засоби. У цьому закладі зараз перебуває 2 пацієнтів, які потребують знеболення препаратами морфіну. Ліки надаються хворим безкоштовно. Медичний директор хоспісу Борис Павлик розповів, яку дію мають ці медикаменти. Це припинення різних таких психологічних навантажень на сім'ю, і на пацієнта. Ну і в першу чергу це є знеболення. Борис Павлик має 30 років медичного стажу. Чоловік розповів про використання медичного канабісу. Ми більш користуємося препаратами морфію. Але з практики своєї, що я можу сказати? Можу сказати, що це питання повинно би, як кажуть, бути вже вирішене в такий час. І також, напевне, треба буде застосовувати їх, може, скажімо, пацієнтів з меншою клінікою,
меншим больовим синдромом, але можна буде давати їм. За словами Бориса Павлика, сьогодні в області є 10 тисяч осіб, які потребують хоспісної допомоги. Втім, каже, заклад розрахований на 33 пацієнта. Лікування в хоспісі безкоштовне. Медичний директор розповів, яким хворим надають допомогу. Пацієнти знаходяться з різними діагнозами, скажімо, це в першу чергу онкологічна патологія, цереброваскулярна патологія, ну і, скажімо, серцево-судинні захворювання, легеневі. Це хронічні пацієнти з хронічними захворюваннями, які потребують паліативної хосписної допомоги. Тернопільська обласна лікарня «Хоспіс» діє з 2016 року. За цей час в ньому лікувалися 400 осіб, повідомив медичний директор Борис Павлик. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На 2019 рік в області зареєстровано 250 тисяч людей, у яких виявили онкологію, повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. Волонтери Тернопільського добровольчого загону у другій школі плетуть маскувальні сітки для українських бійців, які зараз на сході України. Це перший проєкт добровольчого волонтерського загону, каже його співзасновник Дмитро Гайдуцький. За його словами, сьогодні до нього долучилося 20 волонтерів, планують сплести 100 метрів маскувальної сітки. Як це відбувається, Богдан Буденчук бачив. Ріже тканину на маскувальну сітку вчителька англійської мови Галина Лісничук. Я вирішила долучитися, прийти допомогти. Я вже прийшла, тут вже були люди, тканина вже була, тобто волонтери вже принесли. Я прийшла тільки зі своїми ножицями. Ну і ось зараз я тут і відчуваю таке піднесення в душі, тому що я роблю добру справу для наших хлопців. Я можу долучитися, можу допомогти. І, в принципі, я вважаю, що кожен може перейти, це не так вже й важко. Приміщення для волонтерів надала директорка Тернопільської загальноосвітньої школи номер 2 Інна Іванюк. Жінка розповідає, що її двоє синів були учасниками російсько-української війни. Зараз служить в Тернопільській окремій артилерійській бригаді її чоловік. Коли Дмитро запропонував, що буде на базі нашого закладу, я сказала обов'язково, що треба, ми будемо всім сприяти. Спочатку було задумано, що це буде по вихідних, щоб не заважати навчальному процесу, але коли діти почули, що це таке, почали запитувати, чи вони будуть долучатися, я сказала, що ви знаєте, раз ви так хочете, ми залишимо і в такі дні на перервах, під час перерв великих, після уроків ви зможете долучатися і плести воїнам сітку. Плете сітку учасник російсько-української війни – доброволець Дмитро Гайдуцький. Чоловік розповів, що маскувальні сітки відправить у підрозділ, в якому служив. Чим більша сітка, тим важче її, звичайно, туди передавати, але будемо вже відштовхуватись від потреб бійців, тому що в залежності від назначення. Ця сітка буде відправлятися в окрему тактичну групу Волині в Українську добровольчу армію, до моїх побратимів, це підрозділ, якому я мав честь воювати. А другу сітку ми вже, напевно, будемо переправляти іншим підрозділам і вже тоді будемо питатися, для чого потрібно. Чи там для накривання техніки, чи для маскування кулеметних гнізд. Просимо людей небайдужих, щоб нам приносили, тому що ці от лоскутки, що треба різати, то треба просто якісь беушні халати, беушні простині. От знаходимо такі от речі і звозимо. У цьому закладі волонтери добровольчого загону збиратимуться щосуботи. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Добровольчий волонтерський загін в Тернополі презентували 22 жовтня. Це спільний проєкт громадських діячів Тернополя і благодійного фонду «Справедливість, відповідальність, порядок». Про це повідомив голова цього фонду Дмитро Гайдуцький. За його словами, благодійний фонд створили в серпні 2019 року. У Тернопільській 14-й школі відбувся форум необмежених можливостей. Його організувала студентка педуніверситету із факультету іноземних мов Віра Грабчук. На форумі учні 8-11 класів дізнавалися про безкоштовне навчання за кордоном, про американську програму культурного обміну «Флекс» та молодіжні програми Організації Об'єднаних Націй. З учнями працювали шестеро спікерів, двоє із них – волонтери із Корпусу миру. Американка Шакіта Біллі розповідає про навчання в Європі та Сполучених Штатах Америки. Вона протягом 2 років жила в Тернополі, працювала в обласній бібліотеці для молоді волонтеркою Корпусу миру.
30 жовтня дівчина повертається до Детройта. Віра запросила мене для того, аби я розповіла українським дітям про важливість навчатися чесно, не списувати і не копіювати свої роботи з інтернету, адже це набагато ефективніше і корисніше у майбутньому. Тому я сподіваюся надихнути дітей навчатися чесно. Колега Шакіти Дженіс Макколум залишається на Тернопільщині. Вона працює в Чортківській гімназії. Моя місія – це допомагати українській молоді відкривати для них більше можливостей, для того, аби вони зрозуміли, що вони можуть мати хорошу кар'єру, мати хороші можливості для самореалізації. Координаторка Центру «Вікно в Америку» в Тернополі Оксана Гуменюк ознайомила учнів з англомовними проектами, які реалізовують в обласній бібліотеці для молоді. Останній з них – лідерство для дівчат. Це такий проект для підлітків від 13 до 23 років. Це були дві різні групи дівчат, які в різних групах отримали різні лекції – англомовні і україномовні – на тему лідерства, на тему психології, як покращити себе, як бути лідером у своєму колі, у своїй громаді. Це був такий грантовий проект, підтриманий Корпусом миру. Віра Грабчук, яка організувала форум, 16 років скористалася культурною програмою обміну для учнів «Флекс». Я є випускником програми «Флекс», яка доступна не лише дітям здоровим, скажімо так, а й також тим, хто мають певні фізичні проблеми. Вони все одно можуть поїхати до Америки. Більше того, там їм будуть надані всі акомодації. Тобто у аеропорту буде представлена людина, яка допоможе пересуватись людині в інвалідному візку. Також протягом року буде підтримка. Мало хто знає про такі можливості. Люди, які пересуваються на інвалідному візку чи мають порушення слуху, думають, що для них світ закритий, але це не так, світ відкритий. Студентка факультету політології Львівського католицького університету Ірина Протасова представляє американські ради у Львові. Вона приїхала на форум, щоб розказати про міні-модель ООН. Діти приходять на цю симуляцію і вони представляють різні країни, тому вони мусять мати такі навички пошуку інформації і представлення позиції своєї країни і дебатів. Ну, це дуже-дуже класний досвід. На форум прийшли 15 старшокласників з Тернополя. Серед них – Владислав Суровий. Тому що мені дійсно інтересно послухати про можливості, які є тут саме в Україні для вивчення англійської мови. А також я складаю ЗНО цього року, і тому це, можна сказати, такий релакс для мене. Форум тривав з 14 до 19 години. Світлана Шумна, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Програма обміну майбутніх лідерів «Флекс» – це програма культурного обміну, яка здійснюється Бюро у справах освіти та культури Департаменту Сполучених Штатів Америки. В Україні реалізовується за підтримки Міністерства освіти і науки. Ця програма безкоштовна, участь у ній можуть взяти учні 8-11 класів. Конкурсний відбір відбувається у три етапи – з вересня по грудень, розповіла Віра Грабчук. Далі про спорт. Тернополянки перемогли у другому турі чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд вищої ліги. Змагання відбулося сьогодні у Тернопільському економічному університеті. Грали з командою зі Львова, повідомив тренер тернопільської команди ТНЕУ «Енерго» Андрій Верцімага. За його словами, гра завершилася з рахунком 34-29. Бачив її наш кореспондент Богдан Буденчук. Перед грою команди вітаються. Перший тайм, який тривав 30 хвилин, завершився з рахунком 20-15. Суперник якби менший від нас, але вони на швидкості, у них великий зал, тому вони швидкі. І ми якби в своєму залі, тому ми комбінації грали, тому ми перемогли. Але було дуже складно нам їх перемогти. Дуже багато потерь, дуже багато незабитих, а так в цілому защита, нападіння, все добре. Капітанка львівської команди «Київсполітехніка» Марина Савчук прокоментувала перший тайм так. Суперників оцінювали добре, тому що це чинні чемпіони вищої ліги, готувалися наполегливо. Нас в команді, команда молода, є 11-класниці. В загальному оцінюємо зіграні ігри непогано. Звісно, хотілося б краще реалізовувати китки та покращити, підсилити трошки захист. У другому таймі з рахунком 34-29 перемогла тернопільська команда ТНЕО «Енерго». До цього суперники ми готувалися, тому що знали, що це
суперник досить серйозний. Львів завжди славився традиціями гандбольними і зараз славиться. Тим більше це є училище фізичної культури, де підбір дівчат хороший, плюс дівчата, які колись грали в Галичанці і тепер грають в Галичанці в Суперлісі. От, вчора, на жаль, нам деякі моменти не получалися, але з такою командою я задоволений, що ми вчора зіграли в нічу. Сьогодні ми розібрали трошки ці помилки, деякі корективи ввели і бачите результат на лице. Далася нам ця перемога. На даний момент ми на першому місці в загальній підгрупі з 10 команд. Про гру львівської команди розповів тренер Віталій Надич. Погано з реалізацією. Не забили багато. І то, що, бачите, воротар не міг зацепитися за м'яч. Але дівчата молоді, ми тільки набираємося досвіду. І з чемпіоном завжди важко грати. Але я з того проблеми не роблю, що ігри буду до Львові. Дівчата набрали з досвіду. Відпрацюємо свої помилки, скажімо, бачу, над чим треба працювати. Наступна гра відбудеться 8-9 листопада. Тернополянки гратимуть з командою з Хмельницького. Богдан Буденчук, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Із суботи на неділю 27 жовтня в Україні відбудеться перехід на зимовий час. О 4-й годині ранку стрілки годинників потрібно перевести на годину назад, на 3:00. Згідно з постановою уряду від 13 травня 1996 року, так в Україні роблять щороку в останню неділю жовтня. Мета – зекономити електроенергію. І на сьогодні у мене все. Нагадаю, наші інформаційні випуски ви можете переглядати на сайті UA Тернопіль. Також шукайте нас у Фейсбуці, долучайтеся, переглядайте і коментуйте. Я ж бажаю вам мирного вечора суботи і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.